Такий вигляд має будинок на вулиці Шнеєрсона, 8. Нині тут ніхто не проживає, а територія занедбана та використовується безпритульними людьми. За словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, у цього будинку є власники. Наразі ведуться з ними переговори щодо викупу. Це досить заплутана історія. Ще до цього великого вторгнення тут є власники. Одні виїхали за кордон, інші перекупили один в одного по декілька разів, але ефективно цим майном не користуються. І є громади, є така можливість, вона досить складна, мало хто йде цим шляхом. Це викуп для суспільних потреб. Але там, знову ж таки, законодавством передбачено певні суспільні потреби. Це парки, сквери, це дитячі садочки, це, наприклад, мости, підземні переходи. Віталій Луков говорить, до повномасштабного вторгнення велася робота щодо безхазяйного майна. Однак через вторгнення Російської Федерації робота у цьому напрямку припинилась. Наразі її відновили. Це гідротехнічні споруди. От ми починаємо з них. Поки що це ще йде оцінка. Зараз ми будемо наймати відповідно експерта, який буде оцінювати це майно. Після експертної оцінки, в першу чергу, цих об'єктів, ми будемо брати їх на баланс, потім передавати в управління якомусь із комунальних підприємств і далі думати, що з ними робити. Якою має бути процедура та порядок взяття на облік безхазяйного майна, пояснює адвокатка Ольга Савицька. Якщо майно безхазяйне, якщо немає взагалі невідомо, хто власник, тобто є будівля, але немає ніякої реєстрації на неї, то це майно вважається безхазяйним. І є процедура, встановлена цивільним кодексом, воно береться на облік, і через рік місцеві органи самоврядування мають можливість подавати до суду позов, встановлювати це майно безхазяйним і передавати у власність громаді. Якщо його просто не можуть знайти, то над майно встановлюється опіка, і на протязі року ця опіка діє. Якщо власник відомий, є інформація про те, що він помер, то це майно визнається відумерлим. І теж через рік подається до нотаріуса заява, і через рік це майно переходить до громади. Станом на вересень 2023 року точної цифри безхазяйного майна в місті немає. За словами Віталія Лукова, говорити про результати можна буде ближче до нового року. Ніна Булах, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.